1 червня Новоправська об'єднана територіальна громада офіційно отримала нових депутатів та селищного голову. Відбулася перша сесія Новоправської селищної ради. Відкрила урочисте засідання голова виборчої комісії та офіційно оголосила результати виборів депутатів Новоправської селищної ради та селищного голови. До Новоправської селищної ради 7-го скликання обрано 100% депутатів. На 26 мандатів обрано 26 депутатів. А також обрано голову Новоправської об'єднаної територіальної громади. Першу сесію Новоправської селищної ради 7-го скликання оголошую відкритою. Голова виборчкому назвала поіменно депутатів ради по кожному округу та представила Новоправського селищного голову. Громаду очолив Богдан Куруб. Голова склав присягу докладати усіх зусиль для розвитку об'єднаної громади. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язую суворо дотримуватись Конституції України і законів України, усіма своїми справами дбати про благо селища і добробут його мешканців, обстоювати права, свободи і законні інтереси громадян, підносити авторитет селища як у державі, так і за її межами. Привітати новообраних депутатів та голову до Нової Праги завітав голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Сергій Кузьменко подякував селам та селищам, які вирішили піти шляхом добровільного об'єднання і створили Новоправську об'єднану територіальну громаду. Губернатор поздоровив депутатів та голову і зазначив, що їх попереду чекає багато роботи для розвитку громади. Я, безумовно, не можу не привітати всіх мешканців новоствореної об'єднаної територіальної громади, які під час виборів 29 квітня визначилися із людьми, яким вони мають довіру. Не можу не подякувати особисто Богдан Анатолійович вам за прийняте державницьке рішення, непросте рішення в умовах, коли до наступних виборів фактично залишається 2 роки, і за ці 2 роки потрібно продемонструвати свою здібність, свої знання, свою відповідальність перед громадою і показати якісні зміни. Часу не так багато, тому я сподіваюся, що Богдан Анатолійович, як ви, так і вся ваша велика команда, яка отримала довіру від мешканців об'єднаної територіальної громади, а це 26 депутатів, сьогодні будуть розуміти, що вони мають одні політичні прапори, політичний прапор об'єднаної територіальної громади і прапор України. І в нас партія одна, партія Україна. Губернатор зазначив також, що держава безумовно підтримуватиме Новоправську об'єднану громаду. Вона отримає значні кошти на конкретні проекти та розвиток територій. Проте й депутати мають напружено попрацювати. Сергій Кузьменко постановив депутатам за мету зробити Новоправську громаду найуспішнішою на Кіровоградщині. Я хотів би, щоб у новоствореній нашій об'єднаній територіальній громаді справи швидко розвивалися, і ми не словами, а ділом демонстрували, як у нас будуються, ремонтуються дороги, як у нас з'являються садки. І держава в цьому буде допомагати. Десятки мільйонів гривень з державного бюджету будуть направлені вже в цьому році на різні проекти для того, щоб ви відчули, а люди побачили сьогодні зміни, які будуть відбуватися. Першу сесію з вітаннями відвідали також представники районної влади Олександрійщини, керівники поліції, прокуратури, служби з надзвичайних ситуацій, командир військової частини 2269. Було багато квітів і теплих слів поздоровлень. Новообраний новоправський селищний голова теж не забув у відповідь привітати своїх колег та подякувати виборцям. Хочу привітати новообраних депутатів 7-го скликання. Хочу закликати до спільної роботи, адже нашою метою є створення благ і створення добробуту для тих жителів, які прийшли на вибори і висловили нам довіру. І я впевнений, що через 2,5 роки таким складом ми зможемо гордо і прямо дивитися людям у вічі, які нас обрали. Богдан Куруб віддав належне роботі депутатів попереднього скликання та колишній селищній голові Ользі Горбенко. На цьому урочистості завершилися, але не перша сесія. Депутати розглянули ще ряд першочергових питань, необхідних для повноцінної роботи ради та жителів Новоправської об'єднаної громади.